Доброго вечора! Сьогодні середа, 10 листопада. До вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який ознайомить вас з останніми подіями. Сьогодні у випуску. Розпочинає сьогоднішній інформаційний вісник брифінг з головою облдержадміністрації Василем Володіним про ситуацію з COVID-19 та вакцинальну кампанію на Київщині. Наступний сюжет вісника – про ситуацію з COVID-19 та вакцинальну кампанію на Миронівщині. Минулої п'ятниці, 5 листопада, відбулося 16-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. 5 листопада народні обранці Миронівщини збиралися на засідання 17-ї позачергової сесії Миронівської міської ради 8-го скликання. Щорічно в першу неділю листопада відзначається День соціального працівника. Напередодні професійного свята заступник міського голови Світлана Паришкура вручила подяки кращим працівникам галузі. 9 листопада з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва в Миронівському базовому будинку культури проходила церемонія нагородження працівників цієї творчої галузі. 4 листопада у четвер в рамках Всеукраїнської екологічної акції з озеленення сільських територій «Зелена планета з МХП» обабіч траси у Владиславці було висаджено молоді деревця. До Дня української писемності та мови працівники Миронівської базової бібліотеки підготували декілька хвилин поезії. В сьогоднішньому випуску вісника ми підготували цікаву і захоплюючу інформацію про годинник та час в цілому. Наступний сюжет вісника розповість про неймовірно корисні властивості гарбуза. І на закінчення прогноз погоди на 11-14 листопада. Про ситуацію з коронавірусом на Київщині та про перебіг вакцинальної кампанії у брифінгу з головою облдержадміністрації Василем Володіним. Доброго дня! Розпочинаємо наш брифінг. Насамперед проінформую про ситуацію за минулу добу. Коронавірус діагностували в 967 осіб, з них 87 – дітей. Райони, в яких зафіксували найбільшу кількість підтверджених випадків, наступні. Обухівський район – 214 осіб, з них 21 дитина. Білоцерківський район – 190 осіб, з них 26 дітей. Вишгородський район – 156 осіб, з них 16 дітей. 477 жителів від коронавірусу одужали, а від ускладнень померли 38 пацієнтів. У вівторок їх було 44. Усе більше людей потрапляє до лікарень. Тільки завчора до стаціонарів поклали 196 жителів. Усього наші госпітальні бази зараз завантажені більше як на 60%. Ще маємо вільними 1281 інфекційне ліжко. Але маємо дивитися на речі реально. З такими темпами і вони швидко будуть завантажені. На такий випадок будемо розширювати мережу наших госпітальних баз. Але реальний вихід тільки один – протидіяти поширенню коронавірусу. Це вакцинація. Також у вівторок, наприклад, у нас імунізувалися понад 23 тисячі жителів. Завчора провели 20 тисяч 75 щеплень. Наплив людей великий, тому центри та пункти вакцинації, а також наші мобільні бригади працюють в інтенсивному режимі. Проте у нас ще залишаються ті, хто наражають на небезпеку себе та інших, незважаючи на високу смертність і завантаженість лікарні. Як я й попереджав, з понеділка на Київщині ми посилили роботу мобільних груп, які контролюють дотримання протиепідемічних норм червоної зони. Представники Нацполіції, Держпродспоживслужби та місцевої влади вже провели 593 перевірки. Лише за минулу добу вони проконтролювали роботу 229 закладів. І завчора в результаті виявили 217 порушників. Їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Акцентую ще раз. Київщина в червоній зоні. Часу на профілактичні бесіди та попередження уже немає. Або люди будуть дотримуватись обмежувальних заходів, або ні. Третього варіанту не існує.
Усі, хто вирішить це проігнорувати, будуть покарані штрафами. Це жорстко, але справедливо. Інакше люди будуть помирати і далі. Тож закликаю всіх зробити правильний вибір і вакцинуватися. Доброго вам дня! До вашої уваги інформація по Миронівській ОТГ про ситуацію з коронавірусом та вакцинацію. З початку 2021 року ковідом перехворіло 1796 людей, в тому числі дітей – 77, медичних працівників – 63, одужало – 1404 людини, померло – 37. Госпіталізовано з початку року 426 чоловік. На даний час хворіє 356 чоловік. Станом на 9 листопада вакциновано однією дозою 12 483 людини, що становить 52,96% від загальної кількості миронівчан, які підлягають вакцинації. Другу дозу отримали 7347 чоловік, а це всього 31,17%. Всього по Миронівській громаді підлягає вакцинації 23,5 тисяч людей. Минулої п'ятниці, 5 листопада, відбулося 16-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Ознайомив присутніх з порядком денним Миронівський міський голова Віталій Савенко. По першому питанню про схвалення проекту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 24 грудня 2020 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2021 рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика. За рахунок перевиконання дохідної частини бюджету громади на 1 листопада 2021 року у сумі 6 мільйонів 300 ми направляємо на такі напрямки. В першу чергу на забезпечення заробітною платою закладів освіти культури і на збільшення енергоносії в зв'язку з тим, що ціна зросла на теплопостачання. Значить, такі напрямки. Миронівська міська рада на теплопостачання адмінбудівлі по Соборності 58 в сумі 325 тисяч, на трудовий архів на теплопостачання 62 100, опорно-багатопрофільна лікарня, теплопостачання 400 тисяч, електроенергія 300 тисяч. На придбання кондиціонерів у кабінет КТ, придбання і встановлення 30 тисяч гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги на заробітну плату на відділення невідкладної медичної допомоги 170 тисяч 800 гривень, придбання медпрепаратів, паливно-мастильних матеріалів 90 тисяч 800 гривень. Територіальному центру надання соціальних послуг на оренду 16 тисяч і теплопостачання 33 тисячі. На програму «Турбота» на надання матеріальної допомоги жителям громади 260 тисяч гривень. На телестудію на заробітну плату 50 тисяч гривень. Гуманітарному відділу на заробітну плату по функціях 522 тисячі з нарахуваннями. Потім на придбання котла у школа Шандра 70 тисяч гривень. Електропідведення до харчоблоку «Потік» 90 тисяч гривень. Встановлення пожежної сигналізації в Карапишах в сумі 63 тисячі гривень. На виплату стипендій 99 тисяч гривень. По відділу культури на заробітну плату 3 мільйона 250 тисяч гривень. На стипендію 35 тисяч 400 гривень. І на підписку періодичний видань на перше півріччя 2022 року 45 тисяч гривень. По управлінню фінансів збільшення призначень 17 тисяч гривень. Це надання субвенції державному бюджету відділення поліції на реєстрацію автомобіля. По питанню про уповноважених осіб складати протоколи про адміністративні правопорушення доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій. Порушення. Значить, 15 лютого 2021 року ми вже приймали таке
рішення, виконавчий комітет приймав рішення, і ми уповноважували всіх складати протоколи у справах про адміністративні правопорушення, передбачені статтями 152, 154, 159, 160 і 175 Кодексу України про адміністративні порушення. Це порушення правил благоустрою, порушення правил утримання собак і котів, порушення правил торгівлі на ринках, торгівля з рук у невстановлених місцях, куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. Ну і в зв'язку з кадровими змінами, в зв'язку з тим, що посада наших старостів частково змінилася, ми оновлюємо це рішення і заново уповноважуємо складати протоколи у справах про адміністративні порушення, передбаченими зазначеними статтями, таких осіб. Мироненко Дарину Олександрівну і Сьоміна Сергія Лєрмонтовича. Це представники комунального підприємства «Миронівка Благоустрій». Калініна Сергія Володимировича, директора комунального підприємства Миронівської міської ради «Карапещі Комунгост». І наших всіх старостів старостинських округів. Це Івашину Нелю Миколаївну, Лясківську Тетяну Миколаївну, Максименка Олександра Миколайовича, Кисельова Владислава Вікторовича, Московенка Анатолія Івановича, Троценка Святослава Миколайовича, Коломієць Світлану Петрівну, Колісника Рафіка Васильовича, Давидова Миколу Володимировича, Клименка Миколу Володимировича, Шкапу Любов Іванівну, Мозгову Галину Савівну, Музичку Людмилу Анатоліну, Чалого Дмитра Миколайовича, Бондар Тетяну Степанівну, Шевченка Сергія Івановича та Старенця Валерія Івановича. Прокопік Тетяну Миколаївну також уповноважуємо. Ну, всім цим особам рекомендуємо складати протоколи, передбачені зазначеними статтями, та направляти їх на розгляд адміністративних комісій виконавчого комітету Миронівської міської ради. Керуюча справами виконкому Юлія Манжелі також доповідала із питаннями про уповноваження старост щодо виконання повноважень дій відповідно до чинного законодавства. Уповноважуємо вчиняти нотаріальні дії, передбачені статтею 37 Закону України про нотаріат, здійснювати заходи із ведення господарського обліку, здійснювати заходи із ведення військового обліку і підписувати акти погодження меж перенесення в натуру. Про погодження зміни режиму роботи комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» доповідала начальник юридичного відділу Ірина Маніленко. Погодити їм графік, режим роботи і змінити із шестиденного на п'ятиденний, але також в рішенні ми вказуємо, що їм необхідно забезпечити роботу пункту невідкладної допомоги в суботу та неділю. Таким чином і проінформувати громадян на сайті міської ради і на дошках оголошень і ФАПах стосовно того, що буде змінений графік роботи для того, щоб люди по селах також розуміли, в які дні звертатися. ФАПи також будуть працювати тільки з понеділка по п'ятницю. Завідувач сектором містобудування та архітектури Миронівської міської ради Раїса Олійник доповідала на засіданні по питаннях про надання дозволу на влаштування паркування транспортних засобів біля нежитлової будівлі по вулиці Сонячна та про розроблення проектної документації по об'єкту «Капітальний ремонт амбулаторії в селі Центральне». По питанню щодо призначення піклувальника над неповнолітніми доповідала провідний спеціаліст відділу у справах дітей та сім'ї Олеся Комарова. Минулого тижня, 5 листопада, відбулося засідання 17-ї позачергової сесії Миронівської міської ради 8-го скликання. На початку традиційно пролунав гімн України. З порядком денним роботи сесії народних обранців та всіх присутніх ознайомив Миронівський міський голова Віталій Миколайович Савенко. На розгляд сесії було включено більше 20 питань щодо життєдіяльності громади. По питанню про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 65-03-8 про затвердження структури та штатної чисельності виконавчого апарату Миронівської міської ради та її виконавчого комітету на 2020 рік доповідала головний спеціаліст загального відділу Людмила Кубарська. Про затвердження на посаді заступника міського голови Миронівської міської ради доповідав міський голова Віталій Савенко.
Відповідно до регламенту, я вношу пропозицію обрати заступником Сокирка Петра Олександровича. Під час обговорення даного питання взяв слово і голова правління ПрАТ «Миронівський завод по виготовленню круп та комбікормів» Олександр Васильович Жукотанський. Сокирка задача – проекти. Сокирка задача, в якого є опит роботи, тому що в нас молодіж опиту роботи цієї немає, стільки я не пробую говорити, а в неї там щось не виходить. Подивіться зараз, скільки в міськраді є необхідних обов'язків. Я абсолютно свідомо прошу вас поставити цю фігуру, Сокирка, який зараз стоїть на низькому старті, якого пригласив Віталій Миколаївич сюди, щоб приїхав, ну ми просто зараз почнемо його закидати там всякими дурними питаннями. Давайте його позакидаємо питаннями через 3 місяці. От просто приймемо рішення, що через 3 місяці він має нам прозвітуватися про проділену роботу, що він зробив, який толк було його тут перебування і так далі, і так далі. Ми всі сьогодні як на ладоні, ми всі друг друга бачимо. Про надання субвенції з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації програми профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення публічної безпеки на території Миронівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020-2023 роки доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика. Відповідно до програми профілактики правопорушень, яка була прийнята нашою міською радою, і попереднього рішення сесії, яким було надано субвенцію державному бюджету на придбання автомобіля для відділення поліції нашого Миронівського, звернулися до нас від поліції, щоб додатково виділили кошти на реєстрацію придбаного автомобіля у сумі 17 тисяч гривень. Прошу, на комісії розглянути заперечень не було, прошу прийняти це рішення. По питаннях уповноваження старост на надання адміністративних послуг та виконання окремих завдань адміністратора в їх старостинських округах доповідала керуюча справами виконкому Юлія Манжелій. Головний спеціаліст юридичного відділу Наталія Фесенко на сесії висвітлювала питання щодо передачі комунального майна Миронівської міської територіальної громади в оренду. Депутати працювали злагоджено. По кожному питанню шляхом голосування було прийнято відповідні рішення. Щорічно в першу неділю листопада відзначається День соціального працівника. Напередодні цього свята людей із добрим серцем, готовим завжди прийти на допомогу тим, хто опинився у складній життєвій ситуації, хто за станом чи за віком потребує допомоги, вітала заступниця міського голови Світлана Паришкура. Сьогодні ми зібралися з вами з нагоди святкування вашого професійного свята Дня соціального працівника. Від імені міського голови Віталія Миколаєвича Савенка і від себе особисто щиро хочеться подякувати за вашу сумлінну роботу, тому що соціальні працівники і люди, які працюють у соціальній сфері, це в тих, яких добре серце, ті, які теплі душою, тому що ви опікуєтеся пенсіонерами, малозабезпеченими сім'ями, людьми з інвалідностями, дітьми з інвалідностями і іншими соціально незахищеними верствами населення. Ваша робота є дуже важлива, тому що ви поруч з тими людьми самі відповідальні моменти їхнього життя. Допомагаєте людям похилого віку і в скрутні часи направляєте молодь, молоді сім'ї у правильному напрямку рухатися. Тому хочеться побажати вам, щоб ваше серце завжди було теплим і щирим. Хочеться побажати, щоб ваша людяність ніколи не зникала від вас. Хочеться побажати вам і вашим родинам сімейного затишку, тепла, щастя, добробуту, благополуччя. І дякуємо вам за вашу працю і за те, що ви у нас таки є. За багаторічну сумлінну працю, добросовісне відношення до службових обов'язків та з нагоди професійного свята, Дня працівників соціальної сфери, подякою та грошовою винагородою від Миронівської міської ради відзначено Прохоренко Світлану Володимирівну.
молодшу медичну сестру з догляду за хворими, відділення стаціонарного догляду комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг». Кісільову Людмилу Анатоліївну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг». Тереню Валентину Володимирівну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг». Коркішко Валентину Сергіївну, машиніста з прання відділення стаціонарного догляду комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг». Сухомлін Ганну Васильівну, соціального робітника відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг». Почесною грамотою від Обухівської районної ради та Обухівської райдержадміністрації за сумлінну працю, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків та з нагоди дня працівників соціальної сфери нагороджено Ілющенко Ольгу Миколаївну, провідного інспектора відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Миронівської міської ради. Васечко Тетяну Анатоліївну, фахівця із соціальної роботи відділення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю Миронівської міської ради. Дмитренко Аллу Володимирівну, фахівця із соціальної роботи відділення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю Миронівської міської ради. Бабкіну Оксану Віталіївну, начальника служби у справах дітей та сім'ї Миронівської міської ради. Тож, бажаємо усім працівникам галузі здоров'я, терпіння та наснаги у вашій благородній справі, злагоди та достатку у ваших домівках. 5 листопада відзначався Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. З цієї нагоди у Миронівському базовому будинку культури було проведено святкову церемонію нагородження кращих працівників культури. Ведуча урочистостей Валерія Мокрієнко відмітила, що гордістю нашого краю є ансамбль «Чорнобривець». Тож наш славетний «Чорнобривець» у зв'язку з карантинними обмеженнями порадував вітальним відеозаписом виступу з екрану сцени. З вітаннями від Миронівського міського голови виступила заступниця Світлана Паришкура. Немає нічого теплішого в нашій громаді і світлішого, ніж заклади культури, які несуть собі тепло і красу. Хочеться сказати, що культура – це не робота, це місія, яка несе в собі тепло, красу і любов. Сьогодні ми всі зібралися не просто так. Сьогодні зібралися всі люди, які не уявляють свого життя без музики, пісні, танців. Навіть у самі складні часи, у часи війни, що допомагало жити взагалі і виживати нашим воїнам – це пісня, це танець. Це віра, яка пісня, яка несла в собі віру. Тож хочеться сьогодні від імені міського голови і від себе особисто привітати вас з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Побажати вам, щоб ваші серця завжди запалювали серця інших людей. Щоб ви несли завжди світу, народу нашому українському, добро, красу, тепло. Щоб ваша пісня, танець, музика була завжди наповнена чимось таким чарівним, приємним, прекрасним. Подяками за самовіддану, бездоганну працю, сумлінне служіння благородній справі, збереження і розвитку української культури та з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагороджено Малюка Станіслава Григоровича, технічного працівника Миронівського базового будинку культури, радіотехніка. Пецух Юлію Ісламівну, завідуючою філії Миронівського базового будинку культури, Маслівський будинок культури. Капещин Валентину Андріївну, бібліотекаря відділу обслуговування Миронівської базової бібліотеки. Виграненко Олену Юріївну, викладача Миронівської школи мистецтв по класу теоретичних дисциплін.
Ляхович Тетяну Олександрівну, технічного працівника Миронівської школи мистецтв. Від Обухівської районної ради та райдержадміністрації за сумлінну працю, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків та з нагоди Всеукраїнського дня культури та майстрів народного мистецтва почесними грамотами нагороджено Северин Ніну Григорівну, керівника народного ансамблю української пісні «Золота нива» Миронівського базового будинку культури, Голубенко Людмилу Олексіївну, хормейстра народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури. Привітання стосується не саме когось, а всі, хто є тут і когось тут, і кого тут немає. Будьте завжди здорові, будьте завжди щасливі і будьте завжди позитивні. Дякуємо вам за те, що ви у нас є. Вітав присутніх працівників культури начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца. Світлана Анатоліївна дуже чітко замітила, що це у нас не робота, це щось більше. І більше не в плані роботи, а більше в віддачі. Тому що коли ми стали з вами на цей шлях, ми трошки відійшли від інших людей. Ми не такі, як всі. Ми амбітні, ми вразливіші, ми емоційніші, ми артисти. І знаєте, коли в людей свято календарне, у нас робочий день. І завдяки тому робочому дню, завдяки тому, як ми його проведемо, у людей буде краще свято. Тому від щирого серця я вас усіх вітаю. Я дуже вдячний долі, що я пройшов цей шлях. З самого початку я приїхав в село Центральне, і слава Господу Богу, що я там зустрів Ніну Григорівну Северин. Слава Богу, що я там зустрів Валентину Яківну Гаптар. Слава Богу, що я там зустрів Миколу Авдійовича Гаптаря. Там народилися мої діти. Вони також грають, співають із піснею. Я таки крокую по житті. Тому бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, спокою в душі, вогню в серці, неймовірну кучу ідей. І втілюйте їх на отаких сценах. Василь Андріуца та голова профспілки працівників культури Володимир Голубенко вручили подяки за високий художній рівень, успіхи у справі популяризації народної творчості, активну участь у культурному житті громади. Миненко Ользі Миколаївні, солістці народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» Миронівського базового будинку культури. Ляховецькій Ользі Михайлівні, керівнику народного аматорського вокального ансамблю «Росавчанка» Росавського будинку культури, філії Миронівського базового будинку культури. Щербіні Альоні Володимирівні, завідувачу Ємчицького будинку культури, філії Миронівського базового будинку культури. Даніловій Тетяні Петрівні, завідувачу бібліотеки філії номер 3 села Козин. Ситник Валентині Андріївні, завідувачу бібліотеки філії номер 2 село Карапещі. Піотрович Ользі Володимирівні, завідувачу бібліотеки філії номер 5 село Іванівка. Солоній Людмилі Васильівні, завідувачу відділу комплектування Миронівської базової бібліотеки. Бреус Людмилі Миколаївні, бібліотекарю Миронівської базової бібліотеки. Угрицько Валентині Іванівні, завідувачу Шандрівського будинку культури, філії Миронівського базового будинку культури. Савченку Віктору Михайловичу, черговому Миронівського базового будинку культури. Зікір'ї Наталії Сергіївні, художньому керівнику Маслівського будинку культури, філії Миронівського базового будинку культури. Не один мішок солі з'їли на цій ниві. Я вас вітаю. Миру, злагоди, добра вам, здоров'я. А все в нас буде. Свято у вас. Авторською поезією з нагоди професійного свята присутніх привітала директор Миронівського базового будинку культури Наталія Оскома. Дорогі колеги, я всіх вас щиро вітаю з нашим професійним святом. І від себе особисто щиро всім нам бажаю,
Щоб нікого не торкнулось скорочення штату, бо хто ж тоді милі наші буде всіх вітати? Зарплатню не скоротили, а щоб добавляли. Працювати, щоб хотілось, радість дарувати. Залучали, щоб до співу, молоді таланти. Танцювали і співали, йшли музиканти. Щоб відношення до нас було би хороше. Щоб ніхто не нарікав, за що платять гроші. Щоб в місті і в селі пісню величали. Щоб культуру Миронівки в світі вскрізь всі знали. А для нашої роботи треба небагато. Щоб кошти виділяли культурі на свято. Щоб топилося у клубі, в будинку культури. Щоб купити могли ми ще й апаратуру. І бажання мали люди на концерт зібратись, танцювати, веселитись і ще й посміхатись. Щоб страшна хвороба ковід відійшла в минуле, мир прийшов на Україну і війни не було. А було б, щоб, як раніше, ми всі святкували, рідну землю, добру пісню разом прославляли. Тож я хочу побажати здоров'я міцного, і терпіння, і натхнення, і віри у Бога. Щоб концерти не онлайн ми всі готували, а вживу, зі сцени, друзі, ми людей вітали. Гарний танець, чи то жарт людям дарували, нашу славну культуру в світі б шанували. Зберігаймо ж всі культуру, спадщину духовну, щоб діти та онуки не забули мову, щоб рушник наш і калина свято прикрашали, щоб розквітла Україна і біди не знала. І нехай чують всі далеко за межами України, як витанцьовують наші танцюристи гопак. І нехай далеко за межами нашої країни слухають, як грають наші неперевершені музиканти. І нехай завжди лунає наша красива українська мова. Зі святом! Тож, вітання всім представникам галузі культури громади. Адже ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі. А разом з тим, своєю плідною творчою працею звеличуєте рідний край і прославляєте нашу Миронівщину на всю країну та й поза її межами. Ви ті, хто присвятив себе благородній справі – зберігати, розвивати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого роду. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях. Хай буде щастя, гроші і робота. А від керівництва хай буде турбота. Нехай регулярно надходить зарплата. І добре все буде, і в будні, і в свята. А ми ще раз вітаємо вас. І давайте вже зустрічатися у повному глядацькому залі. Зі святом! 4 листопада у четвер в рамках всеукраїнської екологічної акції з озеленення сільських територій «Зелена планета з МХП» обабіч траси у Владиславці було висаджено молоді деревця. Проект передбачає озеленення територій для поліпшення стану довкілля. Цього дня наша знімальна група побувала у Владиславці. Порахували саджанці, взяли інтерв'ю, поцікавилися враженнями учасників. Ну, не одною роботою живе людина. Наша компанія «Миронівський хлібопродукт», МХП, її керівництво це прекрасно розуміє. Тому через благодійний фонд МХП громаді здійснюється акція по всій Україні по посадці декоративних фруктових дерев, кущів. От. І відповідно наше підприємство, Миронівський завод по виробництву круп і комбікормів, також долучився до цієї акції. Ми з задоволенням беремо в ній участь разом з представниками місцевої громади і сподіваємося, що ці посаджені нами сьогодні дерева будуть рости на узбіччі дороги Київ-Знам'янка, радувати людське око. Що, да, що саме для вас особисто, не як працівника ЗВКК, а особисто є отакі акції? Залученість, долучення до загальної справи, ну, це дуже приємно, просто приємно. Проведення таких акцій об'єднує навколо себе багато людей різного віку. Всі працювали активно, злагоджено і з любов'ю до природи. Тож саджанці обов'язково приймуться. А оскільки акція проходила саме у Владиславці, то, користуючись нагодою, ми запросили на декілька слів і старосту Тетяну Ляськівську.
дивіться, сьогодні ми вирішили в рамках реалізації проєкту МХП «Громада Зелена планета» започаткувати в своєму селі цю частинку цієї акції. І розпочинаємо ми з 20 липок. Я вважаю, що це збереження екології перш за все. І хочеться внести якусь частинку, яка б показати приклад, що треба дійсно садити дерева, не вирубувати, і цим самим зробити щось корисне. Чому саме липки? Можливо, через те, що це лікарська більша рослина, і я думаю, що люди будуть використовувати для своїх потреб, зміцнювати своє здоров'я. Що для вас особисто є участь у такій акції? Надихає, просто приємно, хочеться зробити якусь приємну справу для суспільства. Здається, звичайна справа – посадити дерево. Але коли людина висаджує це дерево, вона починає по-іншому ставитися до природи та світу. Зелена планета з МХП – це вже, по суті, сьогодні такий девіз, який знає вся Україна. От хотілося, щоб ви прокоментували саме, що і для вас є участь у таких акціях, і сьогоднішню. Справа в тому, що саме сьогодні я прийняла участь уже вдруге посадки дерев. Чому мені це дуже подобається? Тому що це природа, це її доповнення, це її спасіння з однієї сторони. Дерева – це легені нашої планети. Тому, звичайно, я від цього навіть отримую велику якусь масу задоволення. Інше, що хотілося б сказати, фонд сталого розвитку МХП громаді у співпраці із Миронським заводом по виготовленню круп і комбікормів не вперше вже робить якийсь проєкт. Разом. Тому сьогодні навіть, зважаючи на нашу загальну спільну роботу, що ми сьогодні так швидко справилися, ми сьогодні допомогли ще громаді і тим, що забезпечуємо і корпоративним волонтерством. Так, наші люди із нашого підприємства приїхали, допомогли разом із заступником голови правління. І плюс ще забезпечуємо водою для поливу сьогодні, для посадки, для поливу дерев, тому що така територія, цей участок в дійсності тут немає де взяти. Ось це якраз і називається наша плідна співпраця влади місцевої і холдингу. Висадка дерев – це не лише внесок в озеленення місця, де ми живемо, це внесок у боротьбу з глобальним потеплінням. До Дня української писемності та мови працівники Миронівської базової бібліотеки підготували декілька хвилин поезії. Сьогодні особливий день. Сьогодні ми відзначаємо День української мови та писемності. Отож, працівники Миронівської базової бібліотеки вітають всіх українців з цим знаменним днем. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум і досвід, почування. Наша мова, як чарівна пісня, що вміщує в собі і палку любов до вітчизни, ярий гнів до ворогів, і вололюбні думи народні, і ніжні пахощі рідної землі. Як добрий чорний хліб для їжі, і як прозора джерельна вода для пиття, так нам потрібне пристрасне, вихоплене з-під громів і з-під самого сонця слово, зіткане з мужності і ніжності. Ти – частка тих, що вже давно померли. Їх кров живуща, їх жага нетлінна, безсмертне і величне, як говерла, багате і дзвінке, як Україна. Закоханим ти лагідна, як мати, а недругам, як постріл із гармати. Беру тебе, як скарб пісенній вроді, з джерел, що не міліють у народі. Мову присвятає Богородице мого народу, з чорнозему, з любистку, з м'яти, рясту, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народна. Мово моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів прикликану, не словників насмикану. Ти у мене із кореня,
полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, слібом у душу всмокнута, в поті людським намокнута, з кров'ю моєю змішана, і аж до скону залишена в серці моїм. Мово, мудра берегиня, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого, і тримає народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. Ні, краплини рими, сльози заповіту, я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без тахів і брова, як вогонь у серці я несу майбутнє, не засиму мову, слово незабутнє. Мово, велична молитва наша у своїй нероздільній трійці, що єси ти і Бог любов, Бог віра і Бог надія. О, рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я, тобою палахтить душа моя, втишається тобою серця спрага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Так не засни в запиленому томі, не ткнутий коленкоровій труні, дзвенив моїм і правнуковим домі. Мова – це великий дар природи, розвинутий і досконалений за тисячоліття з того часу, як людина стала людиною. Шануймо її, бережімо та збагачуємо. Я – твоя мова, зраджена тобою. Підступно злита, вбита на хресті, я матір'ю хотіла бути, сестрою, несла добро і істини прості. Я твоя мова, що із краплі світла, із іскри Бога світочем була. І Бог хотів, щоб я жила і розквітла, а ти, сліпець, щоб мохом поросла. Я твоя мова, ти ж мене цурався, здурманений і приспаний народ. Тепер дивись, і з чим же ти зостався? Замість героїв балом править зброд. Я твоя мова, я збираю військо. Мово моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напитися. Ти для мене любов і натхнення моє, ти і казка, і пісня чудова, лірична, ти і дума, і правда, і мрія людська, неповторна і щира, ласкава і музична, українському серденьку завжди близька, ніби мати, така дорога, єдина, ніби всесвіт велика і велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе берегти саме час, саме час. Перехід годинників на літній час відбувається в останню неділю березня о 3-й годині. Стрілку годинника переводять на годину вперед, відповідно сон триває на одну годину менше. Перехід годинників на зимовий час щороку відбувається в останню неділю жовтня о 4-й годині. Стрілка годинника переводиться на годину назад, відтак спати будемо в цю ніч на годину довше. Чому переводять годинник на літній та зимовий час? Вперше переводити годинник запропонували в 1784 році. Таке рішення ухвалив посол США у Франції Бенджамін Франклін з метою економії свічок. Проте винахід переходу саме на літній час приписують англійцю Вільяму Віллерту.
Україні почали переводити годинник з 1981 року. Переведення годинників на літній час почали здійснювати згідно з постановою Кабінету міністрів України від 13 травня 1996 року номер 509 про порядок обчислення часу на території України. Переведення годинника на літній час здійснюється для того, щоб люди мали можливість швидше починати день та довше працювати. Переведення годинника на зимовий час відбувається через коротку світлову добу. Перехід на літній час дає можливість зекономити енергію. Зменшення часу влітку та збільшення взимку потрібне для того, щоб люди мали змогу довше працювати і менше використовувати штучне освітлення. Вчені заявляють, що людський організм перехід на зимовий час переносить набагато легше, аніж літній. Відомо, що переведення годинників супроводжується зміною ритму життя. Щоб легко перейти на літній час, варто кожного дня за тиждень до переведення годинника лягати на 15 хвилин раніше, ніж зазвичай. Перед сном обов'язково провітрюйте приміщення і відкладіть гаджети за годину до сну. Щоб швидко заснути, не вживайте каву пізно ввечері. Щоб ранок пройшов радісно та енергійно, вмикайте ритмічну музику та приймайте душ. За порадами експертів, адаптацію до переведення годинників на зимовий час варто починати за тиждень, оскільки зміна режиму погано впливає на людський організм. Після переведення стрілок годинника ви можете відчувати втому, біль голови, виснажливість та навіть роздратування. Щоб уникнути дискомфорту від переходу на зимовий час, за тиждень до переведення стрілок лікарі радять прокидатися за старим часом. Також деякий період після переведення стрілок засинати і прокидатись за старим графіком. Варто слідкувати за тим, щоб не пересиджувати на роботі та не засиджуватись довго перед сном. Важливий і раціон харчування. Намагайтесь якомога більше перебувати на повітрі в обідню пору. Відзначимо, що лінія зміни дат проходить у Тихому океані за 180-м меридіаном. Перетинаючи її з заходу на схід, можна стрибнути в часі у вчорашній день, а рухаючись зі сходу на захід, навпаки потрапити у майбутнє на добу вперед. Крім того, існує ряд інших, не менш цікавих і захоплюючих фактів про годинник та час в цілому. Найдавнішим вважається годинник, знайдений на території стародавнього Єгипту. За підрахунками археологів, йому більше 15 століть. Марсіанська доба максимально наближена до нашої і всього на 39 хвилин довше за земну. За один рік на Меркурії проходить всього півтори доби, тобто ця планета встигає обернутися навколо своєї осі півтора обороти. А Венера взагалі навколо своєї осі крутиться повільніше, ніж навколо Сонця, і її доба триває понад рік. Усім відомий вислів за годинниковою стрілкою. Але чому стрілка годинника рухається в напрямку зліва направо, а не навпаки? Вся справа в тому, що в сонячному годиннику саме так рухається тінь. Деякі продавці годинників використовують хитрий комерційний хід. Вони виставляють стрілки механічних годинників у вітринах на 10 годин 10 хвилин. І таким чином годинники начебто посміхаються клієнтам і натякають на те, щоб їх купили. Всі знають, що хвилина має 60 секунд. Проте раз на рік до цього значення додається ще одна секунда. Це відбувається тому, що Міжнародна служба обертання Землі додає до часу високосну секунду, щоб всесвітній час точніше відповідав сонячному. Високосний рік впровадив Гай Юлій Цезар. 24 лютого називалося шостий день перед березневими календами, а додатковий день припадав на наступну добу і став другим шостим днем, що латинською звучить як «біс секстус». Звідси і пішла назва «Високосний рік».
Земля умовно розділена на часові пояси, кожен з яких відрізняється на одну годину від попереднього. Проте деякі території, наприклад, Індія або острів Ньюфаундленд, живуть за половинчастим часом, де різниця від сусідньої країни становить не цілу годину. Найбільш унікальною країною в цьому сенсі є Непал, який відділений від Індії на 15 хвилин. Китай розтягнутий на 5 часових поясів. Проте вся країна живе за єдиним часом, який називається Пекінський. У зв'язку з цим в Китаї спостерігається кумедна ситуація, коли в деяких регіонах країни сонце сідає опівночі. Різниця в часі між Татарстаном і Башкирією становить 2 години, а тому мости між ними через річку Ік жартома називають найдовшими мостами. Якщо історію нашої планети стиснути в один рік, то поява людей на Землі сталася 31 грудня, приблизно о 23:58. Людська раса мешкає на Землі лише 0,4% часу від усієї історії планети. Коли ми дивимося на зірки, то насправді ми дивимося в минуле. Адже світло від них, що летить зі швидкістю майже в 300 тисяч кілометрів на секунду, досягає наших очей лише через кілька мільярдів років. Існує безліч різноманітних одиниць вимірювання часу. Одними ми користуємося в повсякденності, наприклад, тисячоліття, століття, рік, день, хвилина. Проте інші багато хто навіть не чув – мікросекунда, наносекунда, пікосекунда, фемтосекунда, аттосекунда, зептосекунда і октосекунда або гігагод. В екстремальних ситуаціях для людини час начебто сповільнюється, бо він проходить більш насичено. Наш мозок запам'ятовує яскраві враження, фікусує кожну дрібницю, здатний набагато швидше обробити отриману інформацію і видати правильний результат. З цієї ж причини в дитинстві день здається нескінченним, а ось у старості пролітає шаленою швидкістю. Головним фактором сприйняття часу для теплокровних тварин є їхній серцевий ритм. Так, наприклад, у кроликів пульс втричі частіше, ніж у людей, а тому час для них йде швидше. У черепах серце б'ється 6 разів на хвилину, тому з точки зору людини їхній час тягнеться повільніше. Ходить гарбуз по городу. З найдавніших часів у світі та й на Миронівщині також вирощуються гарбузи. З гарбузів ми готуємо перші і другі страви, десерти і маринади. Та частенько й задумуємося, що ж таке гарбуз. Це ягода, фрукт або все-таки овоч. Пишнотілий красень гарбуз давно завоював серця городників і дачників Миронівського краю. Такої кількості вітамінів, напевно, не знайдеш ні в якому іншому овочеві. Тож, мабуть, варто розібратися, гарбуз – це ягода, фрукт чи овоч. Гарбуз – це ягода, причому одна з найбільших в світі. Її плоди можуть важити до декількох сотень кілограмів. Інші назви гарбуза звичайного – гарбуз столовий, кабак, латиною – кукурбіта пепо, російською – тиква обикновенна, польською – диня. Всім відомий довідник Вікіпедія нам дає наступний опис гарбуза. Однорічна, однодомна, трав'яниста рослина з повзучим стеблом, п'ятилопатовими листками та великими, жовтими, лійкоподібними, дзвоникуватими, одностатевими квітками. Сягає в довжину до 6 метрів. Плід ягідоподібний, великий, кулястий або видовжений. Цвіте у липні-серпні. Батьківщиною гарбуза вважається Мексика. На її території вчені знайшли найдавніше насіння гарбуза – більше 7 тисяч років тому. Після відкриття Америки наш гарбуз поступово набув широкого поширення на інших континентах. Гарбуз – культурна рослина, його вирощують в Україні на городах і баштанах.
Гарбуз – це благодатний плід, який просто рясніє цінними поживними речовинами. Бета-каротин, фолієва кислота, полінасичені жирні кислоти омега-6. Гарбуз також містить різні вітаміни групи В, вітаміни Е, цинк, калій і безліч різних антиоксидантів. Екстракт або олія гарбуза – це універсальний інгредієнт, який вирішує проблеми сухої, потрісканої, обвітреної шкіри, схильної до почервоніння і подразнень. Ми знаємо, що гарбуз смачний та дуже корисний. Але це ще не все. Такого про гарбуз ви точно не знали. Як було вже сказано раніше, батьківщина гарбузів – Мексика. В Європі ж вони з'явилися лише після відкриття Америки. Але не одразу підкорив серця фермерів, як і інші традиційні американські культури. У дитячому віршику гарбуз питав, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Родичів гарбузових дійсно багато – понад 800 різновидів. Правда, їстівними є лише 200 видів. З гарбузового насіння роблять корисну олію. Для того, щоб зробити літр олії, потрібно використати 35 гарбузів. Гарбуз містить у собі багато клітковини – мідь, фосфор, залізо, цинк, а також вітаміни А, В1, В2, С, Д, Е, ПП і більш рідкісні – Т і К. Корисно та смачно. Найпопулярніше застосування гарбузів – це зовсім не кулінарія. Значна частина гарбузів у світі використовується для виготовлення прикрас на Геловін. З плоду дістають всю м'якоть, вирізають моторошне обличчя, а всередину ставлять свічку. У гарбузів є офіційна столиця – місто Мортон, США. Саме там розташований завод, де виготовляють 90% всіх гарбузових консервів у Сполучених Штатах. Відома мережа кав'ярень Starbucks ввела моду на лати з гарбузом. Але з самого початку напій мав у складі лише класичні спеції для гарбузового пирога. Яке ж було здивування клієнтів, коли у своєму стакані вони не знаходили смак гарбуза. Гарбуз настільки невибагливий у догляді, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу, крім Антарктики. Гарбузові квіти можна їсти. Існує безліч рецептів фарширування гарбузових квітів та приготування їх у клярі. Найменший гарбуз може важити менше кілограма, а найбільший сягати 250 кілограмів. Індіанці колись смажили скибочки гарбуза на багатті, а зі смужок в'яленого гарбуза робили килимки. Гарбузи низькокалорійні і багаті клітковиною. Якщо ви на дієті, то гарбуз – ідеальний продукт для вашого раціону, оскільки його м'якоть, до того ж, багата на вітаміни А і В, білок, залізо і калій. Користь гарбуза для людини полягає у високому вмісті вітамінів А і Е, які допомагають зберегти молодість. Тож достатньо регулярно вживати в їжу гарбуз, щоб уникнути передчасних ознак старіння. М'якоть гарбуза прикладають для полегшення болю при опіках, а насіння використовують як протиглисний засіб. До речі, поживна цінність насіння гарбуза зростає з його старінням. В давнину вважали, що сік гарбуза – найкращий засіб від веснянок і укусів змії. Цікавий факт, що гарбуз – чемпіон серед овочів за вмістом заліза. Тому його сміливо можна вживати тим, хто страждає на анемію. Купуючи гарбуз, переконайтеся, що у нього залишилося стебло. Бо без нього плід може бути непридатний в їжу. Гарбуз має бути важче, ніж він є на вигляд. Також по ньому можна постукати. Якщо звучить порожньо, плід дозрілий. А ще гарбузове насіння містить цинк, що є дуже важливим для чоловічої статевої системи. Гарбузи можна зберігати в прохолодному, сухому і темному місці протягом кількох тижнів. Після того, як гарбуз був нарізаний, потрібно тримати його в холодильнику, але не більше 30 днів. Шанують гарбуза та родичів гарбузових і на Миронівщині. Кожної осені жовтобокі велетні красуються на наших городах, не перестаючи дивувати своїми розмірами, щедрими врожаями та корисними властивостями. We'll be right back.
За даними агрометеостанції Миронівка, на 11 та 12 листопада передбачається мінлива хмарність. Без опадів, вітер південний з переходом на північно-західний – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря. Вночі 11 листопада – мінус 6, мінус 1 морозу. Вночі 12 листопада – мінус 3, плюс 2 градуси тепла. Вдень – плюс 4, плюс 9 градусів з позначкою «плюс». На 13 та 14 листопада передбачається без опадів. Температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів тепла, вдень плюс 3, плюс 8 градусів з позначкою «плюс».